За традицією, в перший день фестивалю відбувається знайомство учасників з оргкомітетом, журі та міським головою. Прес-конференція розпочалася з пісні «Зосі». Слова пісні підхопила директор фестивалю Ніна Єрьоміна, зазначивши, що осінь – це і вона, і представники оргкомітету, і, звичайно ж, учасники. Цьогоріч географія фестивалю поповнилася Узбекистаном, Латвією, Словенією та Сполученими Штатами Америки. Серед старих друзів – Польща та Білорусь. Серед українських команд – учасники з багатьох областей країни. Після офіційного знайомства до слова запросили міського голову Юрія Фомічева, що привітав учасників 26-ї Зосі, зазначивши, що цьогоріч фестиваль проходить під гаслом 25+1 – час для змін, та перелічив, які зміни вже відбулися в місті. Наприклад, в Слободичі вже обідать ходили? Да, в цьому році обідають ті, хто вже не вперше, знають, що в іншому місті. От вам перша зміна. Крім того, сцена в іншому місті – друга зміна. Да? Чого так? Тому що час для змін. Бо час для змін. Але в нас відкрився новий супермаркет, якщо ходили там біля нього фора. Є такі зміни позитивні. Але, на жаль, ці зміни приводять до того, що ми, дорослі, стаємо трошки старшими. Це також зміни. Зміни бувають різні. Зміни бувають позитивні, зміни бувають об'єктивні, бувають неприємні, але вони також об'єктивні. Я сьогодні згадаю кореспондентку The Guardian Керол Кадвалдер. В цьому році на TEDx-і в Ванкувері вона кинула виклик найпотужнішим соціальним мережам світу. Вона розсліджувала Брексіт в Великій Британії. Коли 1,9% тих, хто проголосував за Брексіт, вирішили долю великої країни про вихід з Європейського Союзу. І вона звертається до, як вона каже, богів Силиконової долини. Маючи на увазі, що соціальні мережі відіграли дуже велику роль в прийнятті рішень людьми, які голосували або за Брексіт, або проти нього. Боги Силиконової долини. Марк Цукерберг, Ларрі Пейдж, Джек Дорсі. Існує демократія ще? Чи ви її знищили вже? Це також зміни. Абсолютно справедливо ці питання можна задавати до засобів масової інформації. А чи існує справжня демократія в цьому світі з урахуванням впливу засобів масової інформації, починаючи від соціальних мереж, друкованих ЗМІ, телебачення? І от цей час для змін – це виклик для вас. Який вектор ви оберете? В які зміни підете? Як ви будете впливати на майбутнє ваших країн? На майбутнє ваших громад? Залежить тільки від вас. Я вам бажаю зробити цей вибір правильно. Я вам бажаю отримати шалені емоції від Зосі. Обов'язково бути переможцями. Але ви всі вже переможці, бо ви сьогодні тут, ви в Славутичі, і ви вже перемогли. Я вас вітаю на фестивалі, бажаю вам успіху. Дякую. Головний режисер фестивалю та творчий директор ЗОСІ Лариса Маслій наголосила, що цьогоріч категорія «Творчі колективи» поза конкурсом, та все ж без них ніяк, і запросила учасників заспівати разом з нею. Ми на фестивалі, ми на фестивалі, ЗОСІ об'єднала, ЗОСІ об'єднала, дружні коло нас, дружні коло нас, всіх одну родину, всіх одну родину, єднає Україна. Хочем бачить світ щасливий, миру усім нам. Хочем бачить світ щасливий, миру усім нам.
Олександр Линкевич, керівник проєкту «Золота осінь Славутича», наголосив, що готовий приймати будь-які нарікання та пропозиції щодо організаційних моментів від учасників. Наостанок гості фестивалю мали змогу задати питання міському голові. Так, цікавий діалог відбувся між міським головою Славутича та учасниками з Бердянську, які запитали, що б Юрій Фомічев хотів побажати меру їх міста. Що може побажати мер меру? Ваш мер вже щасливий, бо в нього є така команда в місті, яка приїхала на Зосю. Це вже великий позитив. Я йому бажаю, щоб в нього саме таких активних людей в громаді було якомога більше. Дякую. А можливо щось у плані містобудування? Ми от погуляли вашим містом, у вас дуже красиво, на секундочку. Що можливо, що ви хотіли б побажати в плані реконструкції міста? Я не був в Бердянську вже давно. От саме до цього ми мали вас підвести, тому ми вас запрошуємо в Бердянськ. Нормально. Море у вас є. А чому у вас його немає? Що? Чому у вас нема моря? Ми ще не викопали. Ми там копаємо вже не перший рік. Ті, хто бував в Славутичі, бачать, котлован є, але він ще замаленький для моря. Ми працюємо над цим. На цій оптимістичній ноті і завершилась прес-конференція учасників та оргкомітету фестивалю.